Відпочинок з користю. На півдні України у селі Стрілковому на Херсонщині люди з усіх куточків України святкували водохреща. На території сучасного оздоровчого комплексу «Арабатські терми» унікальне гаряче джерело, яке б'є з глибини понад 1500 метрів. На дворі 10 градусів морозу, а вода у джерелі ближче до 40 з плюсом. Про цілющу воду, що лікує не тільки на водохреща, розкаже знімальна група відкритого. Про те, що вода має цілющі властивості з опівночі до опівночі на водохреща, відомо здавна. Та на півдні України, за 40 кілометрів від Генічеська, знаходиться гаряче джерело, що лікує протягом року. До термальної купальні для водохресного занурення приїхали сотні охочих набратися здоров'я. По Йордані хрестився ти, Господи! Одним із перших зайшли в гарячу воду дніпряни. Кажуть, занурились у термальне джерело, а не у крижану ополонку, бо бережуться. В холодній воді запросто захворіти. Ісус Христос крестили іменно в теплій воді. Так що ми з цього взяли. Це перший раз. Це супер, я всім завітую. На дворі морозець. Температура ж води у джерелі вище 38 градусів. Та тут не тільки гріються, а й зміцнюють імунітет, покращують стан шкіри, кровообіг, дихальну систему. В таку погоду бути тут, в цій дуже приємній атмосфері, да, я думаю, що у кого сил хватає, то можна і до холодного дійти. Але на сьогоднішній день ви бачите, скільки людей, то теж освячена вся вода свята. Так що всіх вітаємо з свята. У нас щеплинки, там є такі холодні в Харлах, там де батюшка святить. Ну, мені кажеться, в теплу, мабуть, поприятні залишим холодну. Все-таки сюди приїхали. Деякі сміливці все ж пірнають до холодного Сиваша, до озера Поліном докинути. Воно прямісінько поблизу термального джерела. Вода тепла. Я советую, вообще супер. В море вообще супер, хорошенько. А там вообще супер. Там кипяток, да. Всі ми звикли, що на водохреща люди занурюються у крижану воду. І я б могла так зробити. Та для чого, якщо можна зануритися у комфортну та теплу водичку? Та навіть ті сміливці, що стрибали у холодну воду, все одно біжать грітися до термальної купальні. Вона обладнана зручними спусками. Тут є міні-басейни з гарячою та холодною мінеральною водою. А саме джерело унікальне, адже знаходиться на глибині понад 1500 метрів. Ми часто недооцінюємо, що ми маємо в Україні. І їздимо десь по світах, там теж красиво, звичайно, але в Україні, ну, це просто аналогів немає в світі. Отакого, щоб радіусом 30 кілометрів тут, на Арабатській стрілці, були отакі, як я їх називаю, дари Божої природи. Це знак землі все, так природа тут створена. Гарячі ванни курортники з різних куточків України приймали під супровід місцевого ансамблю «Славутич». Для вірян на території комплексу храм. Тепер на вході їх зустрічатиме щойно написана ікона хрещення Господнього. Її подарував один із засновників арабатських терм Сергій Касьянов. Якщо ми хочемо, щоб ці гуляння були справжні, то ми маємо спочатку прославляти подію, тобто йти до церкви, так як це було раніше, і приймати участь в богослужінні. І лише потім люди вже гуляють, тобто представляють Христа, який хрестився в цей день. Ідея створити сучасний оздоровчий комплекс на Арабатській стрілці прийшла засновникам понад 10 років тому. Ще у 2019-му ця територія була вкрита болотами. Зараз тут, окрім термального джерела та трьох цілющих озер – гліцеринового, йодового і сиваша – доступні комфортні шезлонги, санвузли, душові, роздягальні, басейни, дитячі атракціони та фудкорти. Всі забувають, що є тут шикарное место, и Сиваш. Сиваш – это здоровье, потому что тут море не минеральная вода, а в Сиваше – это минеральная вода. И так получилось, что нам удалось привести эту территорию в порядок, рекультивировать все эти болота. Перспективы очень большие. Так же само хотим осваивать и берег Сиваша, строить там бунгалы. Як на Мальдівах. Глобальна мета, кажуть засновники, збудувати спа-комплекс у більш як 1000 квадратних метрів з цілющими ваннами, саунами та басейнами. Арабатські терми працюють цілорічно, тож кожен охочий має можливість поніжитися в гарячому басейні навіть у морози. Лада Донець, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».